Сьогодні ми зібрались у молодшому центрі Олеся Ха для того, щоб провести тренінг з написання проєктів для громадського бюджету. Напевно, то не є секретом, що дружківці в цьому році імплементується ця програма. І хочеться, щоб люди, які будуть подавати проєкти для бюджету, участі для громадського бюджету, вони були такі сильні, щоб вони могли змінювати дужки, щоб вони були актуальні, і для того, щоб усі люди, хто будуть користуватися цими проектами, вони бачили їхню ефективність, щоб наступного року ми мали ще більше проектів, і для того, щоб вже була ще більша конкуренція з цього питання. І хочеться, щоб цей досвід, який вони отримали сьогодні, вони його імплементували для того, щоб написати заявку саме на сайт для громадського бюджету, так і для подальшої діяльності, тому що проектний менеджмент, він такий важливий сьогодні, і я впевнений, що завдяки цим знанням ми зможемо покращувати ті проекти, які подаються взагалі від дружківки, будь-які програми, і це буде змінювати наше місто, це наша головна мета.